Найбільш популярними правопорушеннями серед тих, на які ми відреагували, це є порушення серед водіїв зупинка-стоянка в заборонених місцях. Цю проблему ми знаємо всі, реагуємо на неї, намагаємось зараз трошки звільнити основні магістралі для вільного проїзду іншими учасниками дорожнього руху. На другому місці керування транспортними засобами без необхідних документів, то є водійське посвідчення, реєстраційні документи на транспортний засіб і, що найбільше, це поліс обов'язкового страхування. Щодо керування транспортними засобами в стані сп'яніння. Тут і алкогольне, і наркотичне. Бачимо так в другій декаді трохи підвищення, але це пов'язано з святами, об'єктивні причини. Крадіжки квартирні, маємо дві в першій декаді, 26 – це крадіжки з авто, і 37 – це загальна цифра інших крадіжок. Маємо тенденцію на зменшення, тому що реагування доволі таке непогане наших хлопців. Присутність поліцейських на вулицях дає превентивну функцію і маємо тенденцію зменшення крадіжок, особливо це крадіжок з авто. Хотілося б також відмітити, що активну співпрацю нам допомагають під час патрулювання саме самооборона ГШР, допомагають затримати і постійно не відмовляються бути свідками подій. Так само закликає громадян, якщо вас патрулює на вулиці, просять бути свідками подій. Не відмовляйтеся, тут немає нічого страшного. Навпаки, ви покращите цим діяльність, роботу патрульних. Хотілося б попросити громадян міста Луцька активно виховувати власну правосвідомість, тому що 90% нашої роботи – це є ваша саме правосвідомість. Якщо ви не будете порушувати, то ви є на нашій стороні, ми готові вас захищати.